Ay. Нагадок тут відвертувався. Самі звісні археологи, у нас заїхалося, це один із самих важних і самих звісних. Здесь у нас в Єгипті. І там мій бірбодаватель. Учитель. Ми дуже раді вас привітати здесь, в Єгипті. Він був в Росії 3 рази. Мы приглашаем вас еще. У нас большая территория. Она не связана, это все сура в Ашер, где форса может положить. Фото на память. ماشي.